Валентина Іванівна хворіє на цукровий діабет. Жінка змушена щомісяця звертатися до лікарів та каже, нині її все влаштовує. Електронний запис у Хмельницькій міській поліклініці номер 1 вирішив проблему із довжелезними чергами. А от звісткою про медичну реформу не надто задоволена. Мені подобається то, що зараз, а то, що там предлагають, десь щось таке, непонятно що. Вона мені це влаштовує. Я сім прийшла до врача, записалась, пішла на прийом і все. А що я маю, ходити по городу шукати, де мій спеціаліст? І по тому, ніхто не думає, що сімейний лікар не може бути одночасно і педіатром, і дорослим лікарем, бо це різні спеціальності. Та у черзі чимало й тих, хто чекав хоч якихось медичних нововведень, як мани небесної, бо сподіваються, страхова медицина вирішить більшість проблем. Безумовно, медична реформа повинна бути, так? Але як вона спрацює при наших умовах? Оце інша справа. Реформа повинна бути однозначно. Такою, якою вона була, якою зараз є, абсолютно. Це безплатна медицина, але в кого грошей нема, тому амба і турецький хрест. Позитивно, але знаю, що більшість негативна. Дуже-дуже в нас інертна публіка. Вона не привикла до за свої гроші лікуватися. Рахуємо, що безплатно, а безплатно нема, все рівно оплатимо, на жаль. Так чи інак, а з наступного року подоляни зможуть самостійно обирати сімейного лікаря, терапевта та педіатра. Вони укладатимуть з ними контракт на рік. У ньому буде прописаний обсяг послуг, гарантованих і оплачених державою. Лікар первинної ланки матиме змогу заключати угоди зі своїми пацієнтами, набирати собі арсенал, скажімо, своїх пацієнтів, і в перспективі, так як в британській моделі страхової медицини, від держави з тої частини загальних податків, які ми платимо, де є виокремлена та частина, яка стосується безпосередньо охорони здоров'я, буде скеровуватися глобально на загальний бюджет того лікаря, який буде працювати в цьому проєкті. Наразі відомо, що у Хмельницькому функціонуватиме одразу два центри первинно-медико-санітарної допомоги та кілька лабораторій. А от зразки контрактів місцеві медики поки що не бачили. Та ще додають. Мені відомо, що все-таки буде якась територіальність буде зберігатися при призначенні сімейного лікаря. Але ж все ж таки за особистою домовленістю, якщо це будуть віддалені якісь виклики, то особисто пацієнт зможе домовитись вже з лікарем про можливість все-таки надати також на дому цю допомогу. У ланку сімейних лікарів переведуть і педіатрів. Відтак місцеву дитячу лікарню реформуватимуть. Проте переконують, робочі місця тамтешнім працівникам збережуть. Педіатри, які були раніше, вони при міській дитячій лікарні, вони переходять на сімейну медицину. Вони уходять від мене, не по проводу, вони в мене звільнюється така процедура, а там приймається їх на роботу. Ми вже передали списки, які людей, які їх забирають. Залишається штат практично той самий, тільки то, що частково педіатрія уходить, всі спеціалісти, які є у міській дитячій лікарні, поліклініці, вони залишаються. Як запрацюють медичні інновації, побачимо вже зовсім скоро, а от результати – лише через 3 роки. Саме стільки, за словами посадовців, триватиме переведення системи охорони здоров'я на страхову модель фінансування. Тетяна Присикар, Андрій Лазарук та Олександр Горішевський для інформаційного випуску.